Вітаю, з вами Дар'я Сімутіна. Випуск новин на календарі 18 січня про події, які ознаменувались у цей день. Далі у нашому випуску. Безпечний проїзд у Запоріжжі перевірили стан маршруток. Перевірили документацію, техсостояння машини. Замічень не було. Безкоштовне харчування для безхатченків та малозабезпечених людей при католицькому храмі працює спеціальна їдальня. Головне, що чоловік нуждається в допомозі і стараємося допомогти. Йому 18, хвостатий вихованець дитячого ботанічного саду святкує своє повноліття. Він дуже красивий, веселий, і він дійсно похож на чоловіка. Дерево завадило. У Дніпровському районі погоня патрульних за нетверезим водієм закінчилася аварією. Тікаючи від поліцейських, чоловік перевищив швидкість, не впорався з кермуванням та врізався у дерево. На місце виїхала швидка, проте кермувальник від медичної допомоги відмовився. Машину евакуювали, на порушника склали протокол. Пожежа на автостоянці у Мелітополі вщент, згоріла мікроавтобус та легковий автомобіль. Також вогонь перекинувся на автобуси «Богдан» та «Фольксваген», що знаходилися поруч. Фото з місця подій ви можете бачити на екрані. За інформацією рятувальників, машини загорілися о 1-й та о 2-й годині ночі. Пожежу одразу локалізували, потім вогонь повністю загасили. Наразі встановлюються причини загоряння. Заради безпеки пасажирів у Запоріжжі патрульні, фахівці управління транспорту та ветерани АТО влаштували рейд по маршруткам. Цього разу працювали у Бородинському мікрорайоні, на кінцевих зупинках перевіряли маршрутки. Зараз головними вимогами – технічна справність автівок, чистота салону та наявність необхідних документів у водіїв. Тут пасажири на стан машин не скаржаться, кажуть, транспорт ходить регулярно, у салонах тепло. Самі водії запевняють, документи усі є, за станом маршруток слідкують. Перевіряли документацію, техсостояння машини. Замічень не було. Все із справності, документи всі в порядку. На даний момент по технічному стану транспортних средств з плохим стані не виявлено. Чия земля? У Приазовському районі двох чоловіків підозрюють у незаконному привласненні двох агрофірм. Це нібито виявилось засновниками агропідприємств. Побачили, що в базі даних ім'я власників змінено. Про це розповіли на засіданні аграрного антирейдерського штабу і кажуть, зловмисники начебто викупили права на дві фірми у їх господарів та оформили підприємство на себе. В свою чергу один із співвласників Олександр Чубенко каже, свої права він не продавав і людей, які зараз зазначаються як власники, чоловік не знає. Зараз за справою ведеться слідство. Я розумію, як були звершені нотаріальні дії, як були звершені дії нотаріусу, цим реєстратором. Ну, обично приходиш до нотаріуса, даєш свій паспорт, він звіряє все, потім починає свої дальніші дії. У нас ці питання ніхто нікуди мене не визивав, узнаєш із этого реєстра, що ти там ніхто. На сьогоднішній день по цьому питанню вже возбуждені уголовні производства. В свою чергу, наші спеціалісти оказали содействие в правильному составленні необхідних документів для передачі на комісію Міністерства юстиції для розгляду питання, яке озвучив Олександр Володимирович. Велике прибирання в Олександрівському районі збирають старе гілля, яке залишилось після кронування дерев. Де саме зараз триває прибирання та коли планують завершити роботу, дізнавалась Анна Кулькова. Вулиця Костянтина Великого, 16. Самого ранку тут працює бригада двірників. Сніг розтанув, тому взялись за прибирання старих гілок, які залишились після кронування дерев. Кажуть, вони заважають мешканцям будинку та псують зовнішній вигляд вулиці. Що ми робимо? Погрузку веток. Жильцям не подобається. Газони вигрібли, чисто все, а ветки, дерев'я кремували, там все, і ветки лежать. Требують, щоб убрали. Дали нам транспорт. Ми прийшли на погрузку.
От загрузили машину. Початку року в Олександрівському районі зібрали майже 20 тонн деревини. При адміністрації кажуть, роботи ще багато. По всьому району залишилось біля 30 подібних куб сміття. Тож велике прибирання наразі триває на вулиці Фортечній, Шкільній та Українській. Це і внутрідворові території, і це ті кучі віток, які на головних фасадах розположені з виходом на центральні вулиці і проїзди. Тобто практично ми весь спектр охватуємо. Частину зібраних гілок перероблять та використають для опалення деяких будинків Шевченківського району. Те, що переробці не підлягає, відвезуть на полігон побутових відходів. Завершити прибирання в районі планують на початку лютого. Анна Кулькова, Юрій Поворознюк, телеканал «Зет». Що робити, коли нема чого їсти? Для безхатченків та малозабезпечених людей у Запоріжжі діє спеціальна їдальня. Її облаштували при католицькому храмі. Щодня людина там може отримати порцію гарячого супу та чаю. Як же працює їдальня, розповість Катерина Ганжа. Ось ця невеличка їдальня з'явилась у місті 15 років тому. Її заснували брати-альбертинці – послідовники польського монаха Альберта Хмельовського. Майже щодня сюди приходять сотні безхатченків та малозабезпечених людей. Тут вони можуть пообідати та зігрітись у холодну погоду. В меню гаряча юшка, свіжоспечений хліб та чай. За їжею прийшов сюди і Володимир Антонович. Кушати негде, пенсії нету. Жить негде. У подработки только так, если знакомые где-то пригласят. Там і підробляють. Чоловік каже, їсть тільки те, що дають у їдальні. Я тільки сюди хожу. Многі їздять везде, а я тільки сюди хожу. Тому що мені тут подобається. Ну і тут по суботам, це саме, по суботам от, церкві йде проповідь, і я іще сюди хожу. У закладі розповідають, намагаються робити все можливе, аби допомогти таким, як пан Володимир. Гроші на закупку продуктів для їдальні дають волонтери. Інколи небайдужі містяни приносять сюди вже готову їжу. На кухні пораються самі працівники церкви. Їм допомагають постійні відвідувачі їдальні, які мають медичну довідку та хист до кулінарії. У храмі розповідають, прийти на обід сюди може кожен, хто цього потребує. Я хожу сюди кушати, так як у мене не все вдома в порядку. Кормять хорошо. Чому? Тому що де зараз брати? Де дешево, що знайдеш? А благодаря їм ми завжди отримуємо гарячу пищу. Приходять всі живучі. Ми не спрашуємо, хто ти, віруючий, невіруючий, якої конфесії нас не інтересує. Головне, що чоловік нуждається в допомозі і стараємося допомогти. Працює їдальня щодня, окрім п'ятниці та неділі. З опів на 12 до останнього відвідувача. Катерина Ганжа, Сергій Регеда, Дмитро Пришелець, телеканал «Зет». Мандрувати світом, не виходячи із концертного залу. Маленькі вихованці місцевих музичних шкіл запросили запоріжців у святкову подорож. Для них в обласній бібліотеці влаштували концерт. Співали новорічні пісні, грали на баяні, флеті, а також танцювали. У святкову атмосферу поринула наша Вікторія Біла. Ой, вийду я на горбочок, та й стану, один несе вареники, а другий сметану. Ось так у холі обласної бібліотеки зустрічають гостей. Діти співають українські колядки та щедрівки, а ще проведжають старий рік. 11-річна Ксенія вміє співати навіть оперети. Дівчинка каже, дуже полюбляє зимові свята, адже на них збирається уся родина. Мені дуже сподобалось, як я святкувала своєю родиною у родинному колі. Що кожен, це я традицію таку придумала, що кожен друг дружку підходить та цілує в щочку. Свята полюбляє і 12-річна Марія. Вона не лише співає, а й пише вірші. Мріє покласти один із них на музику і створити власну пісню. Я пишу найчастіше про природу, а також про друзів наших менших. У мене є дуже гарна знайома, яка пише дуже гарну музику. І, звісно, я попрошу її, щоб вона наклала мої вірші на музику. З холу діти переходять до зали. На сцені вокалісти виступають під фортепіано. Нова радість стала, яка не бувала. Нова радість стала, яка не бувала. На
святкову музичну мандрівку завітали і ось ці маленькі гномики. Грають композицію «Печера гірського короля» норвезького композитора Едварда Гріга. Саме цю мелодію часто асоціюють із зимовими святами, та мало хто знає, звідки вона родом та хто її автор. У програмі показали виступи та традиції багатьох країн. Аби встигнути охопити усю земну кулю, обирали лише найцікавіше. З інших країн представлено багато. Це і Німеччина, і Англія, і навіть Сполучені Штати Америки, Норвегія, Англія. У нас лекторій складається з 4-5 концертів. Здебільшого ми влаштовуємо ці концерти на канікулах, коли і батьки учнів можуть так само почути своїх дітей. Окрім пісень, маленькі музиканти грали на музичних інструментах – флейті, акордеоні, ксилофоні та фортепіано. Вікторія Біла, Дмитро Пришелець, телеканал Z. З днем народження Чіп! У Запорізькому дитячому ботанічному саду свято мавпочці на ім'я Чіп виповнилось 18 років. Привітати його приїхали запорізькі школярі. На святкуванні побувала і Мар'яна Сарапій. Чи не кожен маленький запоріжець знає, що у дитячому ботанічному саду живе мавпочка Чіп? Сьогодні він іменинник. Чіпу виповнюється 18 років. В ботанічному саду досі згадують історію його появи у них. У мене до цього була дівчинка Чіпа, теж її звали, да? Вот. І вона вже була взросла, їй 8 років, вона була дуже агресивна, тому що теж була одинока. І я зрозуміла, що треба шукати пару. Тоді Чіпа привезли в ботанічний сад на 2 тижні, але він так полюбив це місце, що господарі подарували мавпу закладу. З того часу він улюбленець всіх відвідувачів. Чіп – непроста мавпа. Він – гурман, стверджують працівники ботанічного саду. Маленького бешкетника не здивуєш бананом чи мандаринами. Чіп має смаки, як у людини. Він дуже сок любить, фрукти, сухі фрукти дуже любить. Ікру красну, бутерброди дуже любить. Школярі, які прийшли привітати мавпочку з повноліттям, кажуть, з Чіпом знайомі давно і дуже люблять його. Я бачу Чіпа не вперше, і він мені завжди подобався. Він дуже красивий, веселий, і він дійсно схожий на людину. А пожелати я йому хочу, щоб він завжди був таким же веселим, як і зараз. І щоб кожен рік у нього проходило все краще і краще. У подарунок до дня народження діти принесли Чіпові фрукти, а самі школярі теж отримали сюрпризи – пряники із зображенням мавпочки. Мар'яна Сарапій, Владислав Овчаренко, телеканал Z. На цьому наш випуск новин закінчується, але не перемикайте, далі новини спорту. З вами була Дар'я Сімотіна. До зустрічі. Новини спорту на телеканалі Z. Вітаю! У французькому місті Об'єр відбувся міжнародний турнір з легкої атлетики. Одна медаль здобула тут запорізьку прописку. У змаганнях семи борців потужно виступив представник спортивної школи «Металург» Олексій Касьянов. Набравши у сумі 6016 очок, він здобув золоту нагороду турніру. Найближчий переслідувач – німець Тім Новак – відстав від запоріжця на 110 балів. Додамо, що в бігу на 60 метрів Олексій Касьянов встановив особистий рекорд, пробігши дистанцію за 6,92 секунди. Попереднє досягнення 7,85 протрималося 5 років. В Кубку України з футзалу відбулись повторні матчі 1/8 фіналу. Запорізький «Арпі» вдома приймав київський колектив «Манзана-2». Після гостьової перемоги нашому колективу було досить не програти. З завданням команда Олега Зозулі упоралася, чого їм це коштувало у наступному сюжеті. Запорізьці почали упевнено. Вже на початку матчу «Арпі» мав кілька моментів для взяття воріт. Але спочатку не зрозуміли один одного Андрій Огнистий та Олександр Олещук. Згодом Максим Пачебут не зміг обіграти кіпера гостей. Але свого запорізьці добилися на 15-й хвилині. Передачу «Зіу-Зіу Фіде» замкнув той же Олещук. Після цього ще досить моментів, але забили гості. К сожалению, мы включаемся очень поздно. Это наша проблема, наша команда. Мы не можем почему-то завестись, как Славань подбирать, не получается. Мы играем, проваливаем первый там и играем здорово втором.
Так відбулось і цього разу. Хоча після перерви першими відзначились господарі, влучно пробив Максим Почебут, киянам вдалося не тільки зрівняти рахунок, а й вийти уперед. Тут їм допоміг той же Почебут, зрізавши м'яч у власні ворота. Намагаючись дотиснути арпі, гості замінили кіпера п'ятим польовим гравцем. Але на передостанній хвилині їх за це покарав Іван Гурко, через весь майданчик відправивши м'яча у порожні ворота. Сьогодні, я скажу чесно, нам просто в концовку пощастило, що Ваня Гурко там, якщо б забили не м'яч, неізвісно, як би далі б сложилось, вийшли б і не вийшли, не знаю. Ну, хорошо, що все так хорошо закінчилось, і Ваня спрямував м'яч і забили тут гол. Кінцевий рахунок матчу 3-3. Але завдяки перемозі в першому матчі з рахунком 4-3 до чвертьфіналу Кубка України виходить запорізький клуб. Дмитро Попов, телеканал «Зет». У Запоріжжі відроджується хокей. Перший офіційний старт – відкритий чемпіонат області. Попри те, що у нашому місті цей вид спорту перебуває на початковій стадії розвитку, змагання вже нараховують 8 команд. З них 6 запорізьких та 2 з Дніпра. Як пройшов стартовий поєдинок першості, зафіксувала наша знімальна група. Нова історія запорізького хокею стартувала грою між «Білими ведмедями» та «Феніксом». Обидва колективи представляють наше місто. Перший деякий час був відомий як дитяча спортивна школа. Тепер батьки тих, хто її відвідував, об'єднались у дорослу команду. Хочемо показати їм приклад, що це красива гра, цікава, в ній можна грати, можна вигравати, треба вчитися програвати, тренуємося ми по вечорам. А от команда «Фенікс» існує 6 років. Її склад є симбіозом молоді та досвіду. Ребята пройшли школу в Кошугумі на річці, а потім, в общем-то, як-то зібрались в якомусь возрасті, вспомнили, що коли-то катались на коньках і к этому прийшли. Є хоч 3-4-5 молодих ребят, вже радують, що хтось підростає, хтось доганяє. За роки існування «Фенікс» неодноразово брав участь на змаганнях «Фішер», які проходять у Дніпрі. Досвід, отриманий у сусідньому місті, хокеїсти вдало використали у грі з ведмедями. Щоправда, не одразу. Перші 20 хвилин завершились нічиєю – 2-2. Це повністю відповідало подіям на Ковзанці. Злам відбувся всередині другого періоду. Заволодівши ініціативою, «Фенікси» не втрачали її до кінця. При тому, що опоненти ні на хвилину не давали розслабитись. Ми готувалися до цієї гри, нам було цікаво пограти. Іменно з цим колективом ми ніколи не грали. Сьогодні ми зіграли, вони побачили, що ми на щось способні. Ми побачили, що вони способні. Будемо готуватися до відповідної гри. Гра в цілому подобалась, ми довольні. У підсумку 12-8. Перемога «Фенікса». Попри те, що ці змагання поки що носять аматорський характер, у стартовому матчі було на що подивитись. Зокрема, притаманні хокею сутички, буліт та навіть гол в дев'ятку. Все це не залишило байдужими ані спортсменів, ані вболівальників. Для стартової гри була достатньо така бурна, накалена, страсть, була воля к победі. Сьогодні гра була дуже емоційно насичена, активна. Ігроки проявляли упорство, ігроки хотіли одержати победу. Одна і вторая команда, вони не здавались. І жажда победы просто придавалась навіть нам, зрителям. 18 січня «Білі ведмеді» зіграють проти ще одного запорізького колективу – «Полюса». Поєдинок стартує о 9-й вечора. Щодо «Феніксу», цією суботою 22:00 вони поборються з дніпровським регулятором. Також у чемпіонаті беруть участь такі місцеві команди, як «Січ», «Каменські бульдоги» та «Аврора». Щодо міста Дніпра, окрім регулятора, його представляє колектив «X-Line». Матчі проходять на Ковзанці – Метелиці. Вхід вільний. Микита Карпій, Олексій Чернявський, телеканал «Зет». Це було останнє повідомлення випуску. Ми продовжуємо слідкувати за спортивними подіями в регіоні. Нехай щастить!